В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Вітаю із сьогоднішнім днем всіх, хто зібрався сьогодні по волі Святого Духа, адже ми знаємо, що тільки водним і Святим Духом ми можемо виконувати благі діла, за які нас викликає Господь. І Він сьогодні зібрав нас один до одного разом, щоб ми піднесли наші молитви у цьому святому храмі. Говорить Господь, де двоє або троє збираються в ім'я Моє, там і я посеред них. І що попросите в ім'я Моє, те Отець Небесний і подасть кожному із нас. Ми маємо сьогодні можливість молитися в цьому храмі, разом збиратися і звершити ту основну молитву і ту основну дію, ради котрої ми щоразу збираємося в храм. Це піднести безкровну жертву, тіло і крові Господні, про які Христос говорить, що хто споживає мою кров, моє тіло, той матиме життя вічне, і хто п'є мою кров, того я воскрешу в останній день. Ми до церкви і приходимо для того, щоб через неї, як через двері, зайти до Царства Небесного. Щоб через неї, як через вікно, ви сьогодні побачите Бога і красу Його Царства, красу Його святих, серед яких ми сьогодні також і оспівуємо, і ублажаємо преподобного Сергія Радонежського. Святий, який жив в першій половині 14 століття. Святий, який відомий всьому світу. Святий, який, до речі, належав ще до старої тої Константинопольської церкви, в якій ми отримали хрещення через князя Володимира. Митрополит Київський Олексій хотів зробити його своїм наступником і дарував йому хрест первосвятительства після себе, щоб він став митрополитом Київським. Московських митрополитів ще не було 150 років після преподобного Сергія. Тобто, коли у нас інколи починають ділити, що то русські святі, то українські святі, у Бога всі святі, а тим більше, якщо ми почнемо вивчати історію, дивитися в глибині, ми тоді знайдемо дуже багато того, чого ми сьогодні не знаємо. Святе письмо, яке ми сьогодні послухали разом із вами, описує заповіді блаженства. Господь дає ці заповіді блаженства. І для того, щоб стати святим, щоб побачити святих через вікно нашої церкви, ми слухаємося у ці заповіді. І апостол Павло говорить, що святий від святого різниця як зірки на небі, хтось більшою яскравістю, хтось меншою яскравістю, але вони всі, ми їх бачимо на небосводі, всі вони світять нам, як маячки. Так і тут. Кожен прославляється і живе в своєму житті тими талантами, які дав йому Господь. Саме через ці заповіді блаженства ми і сприймаємо ту святість, яку ми потім отримаємо. Блаженні ті, що плачуть, оскільки вони тішаться. Блаженні голодні і справді, одні будуть напоєні, інші наповнені. Блаженні, коли вас женуть ім'я моє, тому що велика ваша нагорода на небесах. І так у кожній заповіді ми вбачаємо якихось окремих святих, які прославилися. Не дарма ми преподобного Сергія називаємо преподобним, оскільки кожен із нас створений за образом і подобою Божою. Але коли ми говоримо про святих, ми називаємо їх преподобними. В найбільшій мірі, які цю подобу Божу зреалізували у самому собі і в своєму житті. Да так зреалізували, що допомагали як за життя тим стражденним, хто приходив до них, так допомагають і сьогодні, оскільки являється нас приклад, як ми повинні жити у Христі, що ми робити, щоб також уподібнюватися Богові, до чого нас прикликав Христос Спаситель і сьогодні кличе Свята Православна Церква.